14 лютого сьогодні церква згадує святого мученика Трифона. У Фригії, поблизу міста Апамеї, у селі Кампсаді, жив бідний пастух, що пас гусей. Син дуже вбогих хліборобів, та такий святий, що попри свій молодий вік, з ласки Божої творив чудеса. Коли ж у Римі прекрасна вродою і дуже мудра донька імператора Гордіяна потрапила у владу злого духа і стала біснуватою, то тоді покликали святого Трифона, і він після шестиденної молитви і постів прогнав диявола. Скарби, якими наділив його цар, святий роздав убогим, а сам повернувся до своїх гусей. Та прийшли часи страшних переслідувань за цісаря Деція. До правителя Вітанії, що звався Тиберій Грак Клавдій Аквалин, привели у Нікею Трифона і його товариша Распиція, звинувачуючи їх у тому, що вони не підкорюються наказові імператора і є християнами. Мучитель став погрожувати їм муками і вогнем, та святий Трифон сміливо відповів: «Ти погрожуєш нам вогнем, який може спопелити лише тіло, а я вам, невірним, погрожую вогнем вічної муки». Бачимо, що цими словами святого, бачимо, що він показав лютому імператорові, що не боїться цієї земної смерті, а переживає за те, щоб не вмерти вічною смертю. Цими словами святого задумаємося, дорогі в Христі, брати та сестри, над тим, що є вічне. Попробуємо і ми більше пам'ятати про те, що не ці блага сучасні, не ця смерть тілесна є страшною, як є страшна вічна смерть, яка родиться із наших гріхів.